Перед нами стоять дві великі місії. Перша – додати безбар'єрність до української інфраструктури. Друга – додати безбар'єрність до української свідомості, тобто усунути бар'єри в головах. Першу проблему ми вже вирішуємо на законодавчому рівні. Кожен українець без винятку заслуговує на повагу, безпеку, гідне ставлення і розвиток. Олена Зеленська ініціювала створення довідника безбар'єрності. Над його концепцією працювали близько року громадські організації, правозахисники, психологи, батьки, що виховують дітей з інвалідністю, та міжнародні партнери. Адже безбар'єрність в умовах війни набула нового значення. Ми повинні зараз підготовити міста і села для того, щоб соціум їх прийняв, для того, щоб вони могли мати повноцінне щасливе життя, щоб вони були в соціумі і щоб вони знали, що ми їх чекаємо, що ми хочемо їм створити ці умови, що нам не байдуже. Це основна наша задача. Зручність громадського транспорту, соціальних установ, закладів освіти та лікарень – це виклик кожній громаді нашої області. Наш обласний заклад – госпіталь ветеранів війни. Там планується деяка реконструкція, благоустрій, заміна ліфтів. Це попередня робота, яка буде надавати можливість нашим ветеранам, які повертаються, лікуються і проходять реабілітацію, для можливості безбар'єрного і безперешкодного доступу і пересування цим закладом. Впроваджена реформа децентралізації допоможе місцевим обранцям ефективніше реалізовувати проєкт безбар'єрності. Ми провели одну з самих ефективних реформ – це реформа місцевого самоврядування. І всі сьогодні кошти, велика частина їх, сьогодні знаходиться на містах. Тому наша ціль сьогодні виписати правильну, грамотну, робочу, законодавчу базу і допомагати органам місцевого самоуправління на місцях здійснювати заходи щодо безбар'єрності. Робота над довідником безбар'єрності триває. Команда творців залишає місце для дискусії. Пропозиції може надсилати будь-хто на електронну адресу, яку ви бачите на екрані.